Її величність опера запрошує у свій чарівний світ. Щедрий розсип відомих оперних мелодій, сяйво розкішних голосів та багате оркестрове звучання. У концертній програмі блискучих солістів та симфонічного оркестру під орудою диригента Львівської національної опери Мирона Юсиповича. Неймовірна музична феєрія у Хмельницькій філармонії. 10 грудня, 18:30. Не пропустіть! Живий звук. Детальніше на сайті obelfilharmonia.com.